Небраска стейк з горошком фритата, гамбургер, присмачений копченими помідорами та солодкою цибулею, філе лосося по-шотландськи у полуничній глазурі. Це не те, що зазвичай смажать на грилі німці на дозвіллі. Але 20 учасників курсу «Академія грилю» прагнуть розширити свій кулінарний горизонт. Я гриляр-любитель, готую все. Гадаю, тут можна багато чому навчитися. Головне – задоволення, яке тут можна отримати. Сосиски, стейки чи лосось – немає значення. Я б усе це спробував удома. У приміщенні колишнього монастиря в південно-західному німецькому містечку Інгельгайм кухар Барт Мус проводить семінари з грилю. Його гасло – техніка має значення. Байдуже на чому – на вугіллі, газі чи електриці, головне – не на прямому вогні. І обов'язково накривати. Так усе готується делікатніше, швидше і рівномірніше. А особливого смаку додають невеликі хитрощі. Це дошки з кедрового дерева, які спершу відмочуються у воді, а тоді трохи коптяться. Тоді їжа, яку кладуть на них, теж отримує такий приємний копчений присмак. Так би мовити, для розігріву учасники курсу готують хот-дог, приправлений бальзаміко та червоним вином. Для учасників кухарського семінару, які досі смажили на грилі хіба що сосиски з гірчицею чи свинячі котлети, відкриваються нові смакові світи. Вони дізнаються, що навіть за поганої погоди можна від душі погрилити. Головне – все завчасно приготувати. Не потрібно весь час стояти лише біля грилю. Якщо наперед продумати, що і як готувати, то можна більше часу провести біля гостей. Це чудово, коли можна поєднати гриль і спілкування, і бути привітним господарем, а не просто тим, хто цілий вечір стоїть біля грилю і пітніє. Пітніти професійним кухарям доводиться дедалі менше, адже обладнання стає дедалі практичнішим і зручнішим. У спеціалізованих магазинах, як тут, у Манці, поряд з грилями класу люкс можна знайти все необхідне – від щипців до книги рецептів. Серед них і такі бестселери, як «Біблія грилю». У Німеччині її вже розпродано накладом у понад півмільярда примірників. Та найбільше грошей слід вкласти у сам гриль. Деякі моделі коштують кілька тисяч євро. Це як з автомобілями. Колись було, сусід купив собі нове круте авто, а тепер замість авто – високоякісний гриль. Тоді в людини з'являється природне бажання і собі придбати таке диво. Але повернімося до Академії грилю та її керівника Барта Муса. Для нього процес приготування страв на грилі починається ще з купівлі продуктів. Його принцип – для вдалої гриль-вечірки недостатньо купити лише м'ясо. На грильну решітку можна класти безліч продуктів. Можна готувати на грилі практично все їстівне. Все, що ви готуєте на своїй кухні. Єдине, чого я не роблю на грилі, це не варю макарони. Але все інше підходить. Тістечка, хліб, м'ясо, овочі, риба – все, що спаде на думку. Навіть морозиво, як з'ясувалося, опиняється час від часу на вогні у грильних справ майстра бельгійського походження. На десерт він готує морозивні бомбочки. Кульку морозива занурюють у збиті з цукром білки, а тоді роблять скоринку на вогні. Приємна атмосфера, смачна їжа. Гарний вечір, скажу я вам. Десерт став для мене відкриттям. Морозиво на грилі, але й інші страви також були вельми смачними і цікавими. Учасники курсу переконалися, готувати на грилі можна справді значно більше, ніж лише ковбаски, сосиски чи стейки.